Привіт всім! Сьогодні малюватимемо на чорному акварельному папері від марки Creative Artist Aquarelle. Це голландський папір, досить низької якості, намагаюся вам показати зерно. Просто повірте, там є зернистість. На жаль, мій смартфон цього не передає. Зазвичай я малюю лайнерами, але це сьогодні не для них. Малюватиму сьогодні густопокривними олівцями AVEC та невідомим виробником фарби металік. Теоретично це акварель, так було написано на упаковці, а насправді, звісно, ні. Тож, починаємо з кави, продовжуємо підготовку до малювання. Зазвичай я заточую свої олівці дуже гостро. Всі мої знайомі нехудожники завжди дуже дивуються, кажуть, що то є зброя. Направду, дуже гострий стержень дозволяє малювати будь-яку товщину. І це завжди дуже вигідно заточувати олівці гостро. Тож розмічаю на дві половинки. В одній половинці намалюю пір'їнку і в другій половинці намалюю таку саму пір'їнку. Тож спробую олівцями. Но поки що я налаштована дуже оптимістично. Обираю такі самі кольори, як і в акварельних фарбах. Це жовто-помаранчева золотиста гама. Побачимо, що з того вийде. Підготую ваші тейп. Я придбала за 2 євро десяток рулончиків по пару метрів. Це досить вигідно. І я, як ви вже, напевно, знаєте з попередніх моїх відео, дуже люблю обрамляти навіть начерки за допомогою ваші тейп. Потім виглядає просто як завершена маленька робота. Перепрошую, не одразу відкрилася. Перепрошую, я ще достатньо добре не навчилась кадрувати свої відео, тому виходить, як виходить, та тисячу вибачень. Насправді в мене стоїть на тринозі маленький штатив, він всунутий в полицю, висунув полицю мого стола письмового, тому я погано бачу, що відбувається за цією підставкою і за смартфоном. Ось, додамо трошки магії. You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, на самому початку малювання вони починають ламатись олівці. Дякую Доні за точилку. Але насправді це велика біда. Олівці, коли падають, вони розбиваються всередині. Їх графіт, графітний стержень, він не витримує таких ударів і просто розбивається. Є кращі варіанти дорожчих олівців, які зроблені досить жирними, і удари їм не так страшні, як звичайним. Але це дешеві олівці, в яких, я не пам'ятаю точно, 24 штуки, здається, коштують щось в межах 2 євро. Ну, я, звісно, нічого від них більшого не хочу. Так, я пробую, як виглядатимуть ці кольори на чорному папері. Ось знов, ну, трясся. Не всі там виглядатимуть, я так розумію, олівці. Та, і починаю малювати. Мені вже на цьому моменті здається, що це провальний варіант, тому що
По-перше, погано видно. Покривна властивість олівців не така хороша, як мені здавалось раніше. Я малювала у чорному скетчбуці, але він мав не таку ребристу поверхню. На більш гладкій поверхні кольорові олівці виглядають значно краще і насиченіше. Ось я намагалась вам показати, я перепрошую, постійно засвічується картинка. Із-за того, що рука додається, віднімається, так я просто знімаю на звичайний смартфон без додаткових всяких устаткувань. Ну, наразі я трохи розчарована. Трохи, сильно, дуже розчарована. Але, ну, це виклик є виклик, треба продовжувати. Подивлюсь, як воно буде надалі. Мені здається, що виглядає не кольорово. Тобто самого цього салатного кольору я не бачу. Мені все видається жовтаво-зеленкуватим, і я не бачу результату. Я ним не задоволена. Але зрештою, ну хто знає, як воно буде в кінці. Можливо, зараз я додам наступні кольори, і трошки зміниться картинка. Або ні. Так. Просто розчарування. Я додаю різні відтінки, а вони виглядають практично однаково. Та я трохи пришвидшила для того, щоб ви не чекали на цю всю ерунду. Ну, трішечки-трішечки відрізняються відтінки. Я не задоволена, трошки в розпачу. Гадаю, а фарбами металік буде значно краще. Ну, тож побачимо, що там далі буде. Додала золотистого олівця. Золотий колір одразу заграв виграшно на чорному папері. Тож, не все так погано. Гадаю, можна буде витягнути це перо. Також додам фонових таких баранчиків. Просто для того, щоб робота виглядала потім, ну, ніби, ну, не те, щоб завершеною, але приємною для ока. Як маленька листівочка у скетчбуці, таке я люблю. Thank you.
Тепер переступимо до акварельної половинки мого чорного аркушу. Одразу я додаю води для того, щоб розмочити фарби. Власне, так я роблю навіть із своїми художніми акварелями. Це завжди добре. Вода впливає на пігмент, він трошки розмокає і дає нам насичену фактуру і насичений колір. Так, ну, не буду видумувати колесо, почну із золота. Одразу. Сама я насправді не люблю блискучі фарби. Ці я придбала, тому що вони були дуже дешеві. Можливо, вас трошки зачепить, що я постійно говорю про вартість, але в Україні за таку ціну я не можу собі дозволити такий вибір фарб. Ну, взагалі, художніх матеріалів. Так, вони неякісні. Це дуже неякісні фарби. Але для того, щоб спробувати щось новеньке, це прям те, що лікар прописав. Матінко, подивіться, як яскраво виглядає це золото на чорному фоні. Просто я тепер розумію, для чого створений цей папір. Для чого він? Ні для якої він, не для акварелі. Він реально гуашевий цей папір. На ньому можна робити що завгодно. Писати каліграфічні тексти, робити листівки. Все, я закохалась в цей папір. Хай він і низькоякісний, але для певних потреб він згодиться. Клас! Такі жирні мазки, просто супер. Я дуже, дуже задоволена. Щоб ви даремно не слухали мої причмокування, я, напевно, мовички зараз додам, а ви додивіться до кінця. І там я порівняю дві роботи. Thank you.
Ну що ж, тепер я бачу результат. Металік фарби тут дуже доречні. На папері вони лежать дуже насичено. Покривні властивості фарби дуже високі. Чого я не бачила на білому папері, до речі. І теж була трохи розчарована цією покупкою. Тепер додам трошечки-трошечки фонового, ну, якогось такого безладу. Найкраще це робити взагалі сухим пензлем. Тут зараз не видно, але сподіваюся, в кінці буде більш-менш нормально виглядати те, що я роблю. А так, роблю це я на виліт, як кажуть художники, тобто за межі свого контуру цього. Через ваші тейп я прям проходжу, щоб була якась, ну, просторова довершеність, чи що. Хай це буде виглядати як малесенькі листівочки. Затим знімемо ваші тейп. Ну і побачимо, порівняємо дві роботи. Хоча вже зараз я розумію, яка велика різниця між ними. Ну що ж, знімаємо ваш тейп. Потрібно знімати дуже-дуже повільно, щоб не зняти верхній шар паперу. Да, і в мене почав зніматися верхній шар паперу. Ну нічого, сподіваюся, все буде в кінці добре. Він дуже липучий, коли не потрібно, він прилипає до всього, що не треба. Так, ну що ж, ну ніби бачите, вже виглядає. Вже виглядає так, як я хотіла. Це вже зрозуміло, що це маленькі листівочки. Ох, на превеликий жаль, трохи зриває паперу. Не знаю, як буде виглядати в кінці. Ну і тож, ох, матінко. Дуже шкода, дивіться, що він просто зняв верхній шар паперу. Це не проблема стрічки, це проблема паперу. Папір заявлено як 300 грамів на метр, але він досить рихлий. Бачите, знявся верхній шар і оголив сіро-коричневу поверхню під верхнім шаром. Ну так, тож ми маємо. Два варіанти – олівцевий та акварельний. Вам обирати, чим малювати. Побачимось наступного разу. Всім па-па!